постав український щит, хай постане стіна між двома світами, родом світлих людей і світом попор. Це уривок нової пісні тернопільського гурту «Новинний кудень». Її назва – «Український щит». Кліп до пісні музиканти знімали на студіях, доповнили його також кадрами з передової. Відео відзняв соліст гурту Руслан Гірчак. У цьому, каже, їм допомогли військові добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Зателефонував Назар, як ви знаєте, він наш гітарист. Коли розпочалася війна, то він одразу в перший же день поїхав на фронт. Зателефонував і сказав, що є можливість просто приїхати до них провідати. Якось було легко, не треба було нікого ніде, там станьте там, станьте, допоможіть в тому. Вони навіть не помічали нашої присутності, вони просто займалися своїми справами. Текст до пісні писав також Руслан. Чоловік каже, зробив це після початку повномасштабної війни. Одного разу я зранку за кавою знаходжу таку статтю в соцмережі про те, що науківці, які досліджують космос, відкрили нову зірку, яка знаходиться від нас на відстані 28 мільярдів світлових років. І в мене думка, наука так рветься вперед, людство хоче розвиватися, а нас тут обстрілюють ракетами. Ми граємось тут на цій маленькій планеті в такі середньовічні ігри, як збройна війна. У мене народжується перший куплет. Ми спрямовуємо погляд у космос, бережемо ікони богів і шукаємо істину в пострілах танків і літаків. Головним атрибутом пісні став щит. Він – символ багатовікової боротьби українського народу, каже Руслан. На ньому зображені герби Азову, Правого сектору, тероборони та гурту «Новинний кудень». А також герб України. Щит, каже Руслан, виготовляв місяць. З деревом я працював. Я маю п'ятий розряд виготовлювача художніх виробів з дерева. Так що тут проблем не було. З металом менше, ковальство це було вперше. Отут я вчився ковати. Такі дуже прості елементи. Щит музиканти планують виставити на аукціон. За гроші з продажу хочуть придбати прилади нічного бачення для бійців Правого сектору. До участі у створенні пісні залучали світових та українських музикантів. Зокрема, лідера латвійського гурту Skyforger Петріса Кветковскіса, Юргіса – лідера харківського гурту Horse, гітариста українського гурту Мері Віталія Гудзія та звукорежисера Майка Кравця. До кожного синглу, а також до альбомів Руслан сам малює обкладинки. Такий вигляд має обкладинка пісні «Український щит». Там зображена берегиня мати Україна. Вона тримає цей щит і оберігає всіх нас, всю Європу і весь цивілізований світ від ординської навали. Для того, щоб створити обкладинку, чоловік влаштовував фотосесію зі щитом. Розпалював вогнище, встановлював на такий стенд, подібний як отут, шукав ракурс. Чекав відповідної пори доби, щоб стало темніше, щоб смерклося, щоб небо давало мені відповідні рефлекси на металі. Руслан розповідає, патріотичні пісні додають наснаги українським бійцям, тому вони продовжують створювати їх. Від самих хлопців, які воюють на переді, я на власні вуха чув, що нам потрібно побільше міцного хардроку або металу патріотичного наповнення. Мирослава Західна, новини на Суспільному, Тернопіль.